Призначений на 11 жовтня загальноміський суботник, ініційований народним депутатом Юрієм Шаповаловим, має стати найбільшою екологічною подією Кременчука. Які основні роботи плануються провести у цей день, нам люб'язно розповів і навіть продемонстрував керівник штабу суботника. Ну, по-перше, це прибирання, звісно, прибирання опалого листя, прибирання сміття, звалищ, можливо, обрізка гілля, кронування дерев, ну і, звісно, дрібний ремонт. Наприклад, як тут, ми бачимо, часто зустрічається картина така у наших дворах, поламана лавочка. Ми можемо допомогти вам з матеріалами, усім охочим ініціативним групам. Наприклад, ми можемо забезпечити ось такими брусами. Усі бажаючі зробити своє місто чистим і охайним можуть звернутися до штабу суботника. Там вам нададуть фарби, пензлі, дерев'яні бруси, рукавички, пакети для сміття і багато іншого необхідного приладдя. Втім, потурбуватися про це слід заздалегідь. Вже дуже багато ініціативних груп зареєструвалося, близько 500 на сьогоднішній день. Можливо, у вашому домі вже є ініціативна група, ініціатор, координатор проведення цього суботника, то ми зможемо вас сконтактувати, тобто вас поєднати, щоб ви разом працювали на користь свого двора. Потім треба замовити ці матеріали на суботник, вже ми їх закупаємо і починаємо розвозити десь за тиждень перед суботником, щоб 11 жовтня о 10 годині усі з матеріалами вийшли до своїх дворів. Що робити за таким неподобством, який псує зовнішній вигляд міста? Незаконні оголошення також є масивом робіт на цьому суботнику. Їх, звісно, треба очистити, прибрати це все, зачистити шпателем для того, щоб наше місто виглядало охайним. Чималий об'єм робіт можна виконати не лише у дворах багатоповерхівок, а й у приватному секторі. Було б бажання. А всім необхідним вас забезпечать організатори екологічної акції. Пізнати координаторів заходу можна буде за спеціальними жилетами, в які 11 жовтня будуть одягнені усі активісти загальноміського прибирання. Саме за таким жилетом ви можете пізнати координатора і організатора суботника у вашому дворі, такого бузькового кольору. Якщо ви зранку 11 жовтня виглянете з вікна і побачите там людину у такому жилеті, значить суботник у вашому дворі розпочато, тож виходьте у двір і долучайтесь до загальноміського суботника 11 жовтня. Відремонтувати і пофарбувати дитячі майданчики, прибрати території дворів, впорядкувати кущі і дерева, словом, зробити Кременчук чистим і охайним – все це у наших руках. Лише разом ми здатні зробити наше місто кращим в Україні. Тож, шановні, долучайтеся!